У нас був у Харкові зі збірною Китаю. Там були присутні 3 моїх спортсмена і 1 спортсмен Сергія Івановича Пісоцького. Це ми готуємось до чемпіонату Європи серед кадетів, який відбудеться через місяць в Іспанії. Після цього у нас був ще тренувальний збір в Києві національної збірної, де був я і 2 ще моїх так само спортсмена були присутні. Ми їздили на спаринговий матчову зустрічу спарингову, так само готувалися до чемпіонату Європи, готуємось, і заодно ще 12 спортсменів моїх їздили. Це ми проводили такий збір з різними командами з Вінниці і Вінницької області. А плануємо ще в нас попереду через тиждень чемпіонат України клубний серед ДСШ і клубів і ДСШ Олімпійського резерву. В цих змаганнях планується виступ, значить, збірної команди Хмельницької області десь під 90 спортсменів з нашої області.